А ми сьогодні на передовій зустріли солдата з Криму. 26-річний парубок, палкий патріот України. За синьо-жовту стрічку, яку він пов'язав на одяг у день народження Тараса Шевченка, окупанти віддали його до суду. Та парубок не скорився. Про його долю дивіться далі у нашому сюжеті. Тут написано, що я боєць Збройних сил України. І я цим пишаюсь. Це Олександр Кравченко, вояк 42-го мотопіхотного батальйону, позивний Крим, бо корінний Сімферополець. Працював звичайним вантажником на м'ясокомбінаті. Та весною парубок покинув рідний півострів, адже окупанти почали переслідувати його. Сказали, через екстремізм. От за ці дві ленточки, стоїмостю по 4 рубля штучка, мене і засудили на 40 часов роботи. Сімферополь, 9 березня цього року. Мітинг до дня народження Тараса Шевченка. Російські поліцаї ведуть Олександра до відділку. Це жовте і синє, це не заборонено. Скажіть, а на якому основанні ви здержуєте 4? Хлопця засудили, мовляв, український прапорець у день народження Кобзаря – то злочин, бо Шевченко – російський поет. В період життя Тараса Григоровича Шевченка Україна не существувала як територіально обособлене государство, а була составною частиною Російської імперії. Після суду українських патріотів ФСБівці завели до кабінету на профілактичну бесіду. Лякали депортацією з Криму, обіцяли проломити голови, якщо й надалі ходитимуть на проукраїнські мітинги. Що це серйозні погрози, Олександр Кравченко зрозумів, коли почув розповідь товаришевої дружини. Прийшли двоє в штатському, показали корочку, забрали чоловіка і більше вона й не знає, де він. Жодної години примусових робіт Олександр не відбув. Наступного дня після суду по нього автівкою приїхали друзі із Запоріжжя, відвезли до себе. Там парубок одразу пішов до військкомату. Хвилювався, що не візьмуть, адже строкової служби в армії не проходив. Мене трошки не співпадав зріз з вагою тіла. І за це треба було заплатити, щоб мене взяли в армію. Але тепер місце у війську для невисокого та худорлявого хлопчини знайшлося. Олександр веде до своєї бойової машини. Тепер він стрілець-навідник БРДМу. Це моя зброя. Два кулемета, один КПВТ 14,5 мм, а інший ПКТ калібру 7,62. Застосовувати в бою ці калібри солдату поки що не доводилося. До зони АТО армієць прибув півтора місяця тому. Наразі в нього курс молодого бійця. Та він твердо переконаний, зараз його місце на фронті. У мене безпроміжна ситуація, що якщо зі мною щось станеться, це підтвердження, що Крим – це Україна, бо я тут. І я так хочу повернутися додому, це моя остаточна мета. Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», СТБ.